Що ж, я хочу представити гостя нашої студії. Зараз це разом зі мною цю годину буде Олег Бондарчук, експерт з міжнародних питань. Пане Олеж, вітаю вас. Доброго дня. Знов жахливий терористичний акт з боку Росії, причому це сталося напередодні приїзду лідерів двох європейських країн. На вашу думку, слухайте, комусь ще у Європі слід доводити, що Росія терорист, що Росія агресор, що Росія, врешті-решт, питання з Росії треба вирішити раз і назавжди? Я впевнений, що не потрібно нікому що доводити. Весь світ, демократичний світ, нас підтримує і об'єднується навколо допомоги Україні. Так, є дійсно деякі країни, які хотіли би підтримувати стосунки економічні з Росією, тому що мають вигоду. Але навіть ці країни, ну не будемо їх називати, ми всі їх знаємо, вже зайняли позицію, що ну навіть для них Росія вже настільки токсична оцими своїми терористичними атаками, грубим порушенням міжнародного права і так далі, що навіть вони не можуть відверто їх підтримувати. Сьогодні стався черговий дійсно терористичний акт проти мирного населення, чергова атака вночі. Хочеться висловити співчуття родинам загиблих і звернути увагу все-таки наших громадян, що не треба, ось дійсно, коли тривога, треба користуватися бомбосховищами. Хоча це відбулося вночі, люди просто спали. Я впевнений, що ніхто не прокинувся. Я сам тільки вранці, коли прочитав новини, хоча над Києвом також працювало ППО, я не чув особисто. А деякі кажуть, що було дуже гучно і люди чули. Звичайно, коли йде оголошення повітряних атак, треба не зволікати і користуватися бомбосховищем. Ми поки готуємося до контрнаступу, накопичуємо сили, а Росія просто наносить удари по мирних громадянах, по людях, так, які сплять. Так, і найбільш цинічно, знаєте, що вони кажуть, ракети влучили там в ціль, задані цілі, ми стріляємо лише по військовим об'єктам. Ну, очевидні факти, мені б хотілося, от Росія сьогодні оцей ще цинізм зашкалює, вони головують в Раді безпеки ООН, орган, який, задачами якого є мир і безпека в усьому світі. Ну, для мене дивно взагалі, як допустили, щоб Росія очолила, і як засідання ці проводять, як ці дипломати сидять інших країн, які є нашими партнерами і союзники, і слухають цю маячню від міністра закордонних справ Лаврова. Ну, треба, до речі, сказати, що вони нормально не вдалося провести жодне засідання за весь цей місяць. Зрозуміло. А там, де Лавров намагався щось поговорити, кілька делегацій просто встали і пішли з зали. Сказали, ну, ми не збираємося цю маячню слухати від представника країни-терориста. Ви знаєте, взагалі, от міжнародні експерти, багато хто говорить про те, що насправді Росія незаконно займає оцю позицію. Ну, місце. Да, місце, особливо в Раді безпеки ООН, тому що це було місце Радянського Союзу. Всі ми пам'ятаємо, що коли був створений Організація Об'єднаних Націй в 45-му році, три країни засновниці були. Це Радянський Союз, СРСР, УРСР і Білоруська СР. Чому так сталося? Тому що Сталін хотів тоді мати більше голосів на свою користь і так далі. Україна і Білорусь, як країни, які були найбільше постраждали від окупації гітлерівської Німеччини, Сталін протягнув це питання, щоб були незалежні, ну нібито незалежні країни. Зрозуміло, ми всі розуміємо, що ніяких незалежних країн не було, але був такий статус членів-засновників ООН. А Російської Федерації не було такої країни. І коли відбувся розвал Радянського Союзу, Росія не відбулося процедури заміни Радянського Союзу на Російську Федерацію. Навіть процедури голосування формальної не відбулося. Росія оголосила себе спадкоємницею активів Радянського Союзу. На той час Україна не погоджувалася. Україна, ще деякі країни тоді зайняли позицію, що ми не погоджуємося. Тому що Україна хотіла розподілу активів, Росія брала на себе ніби боргові зобов'язання, які, по суті, списали. І цієї процедури не відбулося юридично. І юристи міжнародні кажуть, ну, то Росія незаконно, просто табличку змінили. Чому, може б, хтось був проти, щоб Росія була членом Ради безпеки ООН? Ну, на сьогодні б точно Україна була проти. Як би тоді Україна зайняла позицію, ми могли якось з Росією торгуватися, наприклад, сказати, ви нам віддайте закордонні активи, тоді була така позиція.
Цього не відбулося. Росія на сьогодні, на думку експертів, незаконно там перебуває. А дехто з експертів навіть у своїх таких роздумах навіть далі пішли. Вони кажуть, зараз виникає інша проблема. Дійсно, це може бути проблема. Я не юрист, я не знаю, але тим не менш. Каже, зараз може бути інша проблема, коли Росію, скажімо, захочуть виключити зі складу Радбеза, раптом з'ясується, що її там і немає. Вони її не можуть виключити, тому що її там і немає. Але вона там є, тому що вона зайняла місце. Дуже цікавий парадокс може виявитися. Так, дійсно. Ну, дивіться, просто може бути розпочати з того, що вся делегація, яка прилітає в Сполучені Штати, вона отримує візи США. Так, ну і не далі, що зараз обмежені візи. Так, обмежені візи. Вони просто можуть відмовити у в'їзді. Включаючи може, міністра так. закордонних справ країни-агресора Лаврова. Ми маємо історичні прецеденти. До Другої світової війни існувала Ліга Націй. Це... така ж організація, як ООН, тільки ООН створена вже на основі результатів перемоги в Другій світовій війні. З цієї Ліги Націй було виключено декілька країн за агресію. Це гітлерівська Німеччина і Радянський Союз. Тому прецеденти є. Так. Те, що Росію потрібно виключити з Ради безпеки ООН, це взагалі питання номер один. Тому що ну, на сьогодні ну, Росія – ядерна країна. Ну, Росія – ядерна країна, яка порушила всі статутні норми Організації Об'єднаних Націй. Країна, яка не була ні проголосована, ні прийнята в Раду безпеки. Просто табличка знімається, відмовляється в візах членам делегації, і вона там не присутня. Тому що є ядерний клуб держав, наприклад, Індія, яка не є величезна ядерна країна, яка не є членом Ради безпеки ООН, постійним членом мається на увазі. Тому що є 5 постійних членів, а є члени Ради безпеки ООН, які набувають членство там в процесі ротації. І взагалі треба проводити вже реформування, тому що оцей клуб 5 держав, постійних членів Ради безпеки ООН, плюс з правом вето, якщо питання стосується, наприклад, агресії Росії, вона прийме участь і накладає вето. Ну це ж абсурд. Знаєте, довге філософське питання, що робити насправді з Росією, і як так сталося, що Росія нібито демократична країна докотилася до того, що вона сьогодні очолює, ну, скажімо так, фашистський режим, будемо відверті. Але це дійсно питання дискусійне, воно довге, ми намагаємося стежити за всім, що відбувається прямо зараз. В Україну приїхали новий президент Чехії Петр Павел та його колега президентка Словаччини Зузана Чапутова. Вони прибули на залізничний вокзал Немішаєво на Київщині, а звідти рушили до зруйнованої російськими окупантами Бородянки. Згодом іноземні лідери мають зустрітися із президентом України Володимиром Зеленським. Відзначимо, це перший візит чеського президента на посаді від початку повномасштабного вторгнення держави-терористки. Дивіться, якщо взагалі казати про Петра Павла, це людина, яка була, окрім всього, генералом НАТО, так? І зараз він є президентом Чехії. Чехія в свій час теж постраждала від дій Радянського Союзу, і вона дуже добре це пам'ятає. І він неодноразово висловлювався щодо Росії, причому він там не дуже підбирав слова, наскільки ми знаємо. А от і тепер він в Україні. І тепер зрозуміло, що ми розраховуємо на його підтримку, на підтримку Чехії. Чехія нам дає таку підтримку. Скажіть, будь ласка, чи може зараз потроху, ну, зрозуміло, що Україна так чи інакше, вона рухається у бік Євросоюзу. Це зрозуміло. Але створення, можливо, якогось такого союзу східноєвропейських країн, можливо, і таке питання треба ставити? Ну, є декілька союзів східноєвропейських країн, до яких Україна також долучається, поки як асоційований член, це і Вишеградська четвірка, ну, про це. І Балто-Чорноморсько-Союз, Союз, де Україна також, ну, я вважаю, що це взагалі ідея, це сторічної давнини, ідея, яка була... Міжмор'я. Да, міжмор'я, яка була висловлена і польськими політиками, і підтримана українськими ідеологами, в тому числі націоналізму. Балто-Чорноморський Союз, Міжмор'я – це дві країни – Польща і Україна – від Чорного до Балтійського моря. Ну, по суті, це такий там коридор. Там має бути Литва, звісно. Так, Литва. Ну, і Білорусь бажано. Так, і Білорусь бажано, тому що на сьогодні Білорусь, ми всі побачили, наскільки є вразлива наша країна, коли Білорусь є окупованою сьогодні Російською Федерацією. Чи окупованою, чи Лукашенко є союзником, але факт залишається фактом, що в лютому минулого року військ
війська, які йшли на Київ, заходили саме з Білорусі. Ну, диктатор Лукашенко, в нього буде своя відповідальність перед міжнародним трибуналом, окремо у Путіна, окремо у нього. Тому що він допустив це, а він, якщо президент суверенної країни, не мав права, маючи договір про дружбу, співробітництво з Україною, допускати вторгнення іноземних військ і пуски ракет по території України. Ну, це окрема тема. А з приводу Чехії, чехи дійсно, ну, вони навіть чомусь схожі в своїй історії з Україною, якщо взяти Другу світову війну, саме з Мюнхенської змови 38-го року відбулася окупація Чехії, спочатку Судет. Так. Гітлером риторика один в один, ми будемо захищати німецькомовне населення. Один-один в риторика, як у Путіна. Той також російськомовний захищає населення. Спочатку він захопив Судети, а потім за змовою з Угорщиною, ну, Польща тоді, Пілсудський, також виступив союзником, вони зайшли на територію Чехословаччини, тодішньої Чехословаччини. До речі, Закарпаття, українська етнічна територія, була тоді частиною Чехословаччини, мала культурну автономію, школи, освіту і так далі. І тоді ж було, до речі, для українців війна почалась не в 39-му році, як всі кажуть, Перша світова, а почалась в 38-му, коли була проголошена Карпатська Україна. Президентом був оголошений Августин Волошин. І була створена українська, ну, загони самооборони, але вторглися угорські війська, і також там і поляки їм дещо допомагали. І українці, на жаль, тоді потерпіли поразку. Ну, це було очевидно, тому що, ну, сили були нерівні, у тих була техніка і, ну, повноцінна армія. А українці тоді намагалися захиститися. І Чехословаччина була розділена, окупована тоді. Потім, нібито звільнена радянськими військами, хотіли якісь демократичні зміни і знову вторгнення військ Варшавського пакту. Тому я думаю, що чехи дуже нас добре розуміють, чим нам вигідно співробітництво з Чехією. По-перше, чехи мають дуже потужну військову промисловість. Чому, до речі, Гітлеру було дуже важливе захоплення Чехії? Тому що він захопив всі заводи. Заводи «Шкода» там і так далі, які виробляли від артилерії, так, там, і закінчуючи іншою потужною зброєю. Чехи і зараз роблять зброю. Так, да, і чехи зараз роблять потужну зброю, в тому числі оці САУ «Сузанна» там і так далі. Словаки також нам дуже сильно допомогли тим, що вони передали нам «Міги». Я пам'ятаю, все, що в них було, фактично. Да, всі міги. Ну, ви знаєте, дивіться, по-перше, вони ж це роблять не просто так. Вони міги міняють на F-16, на F-18. Ну, або навіть F-35. Так. Наприклад, норвежці продали, у них було десь близько 50 F-16, вони продали румунам. А натомість купили F-35. Це найсучасніший літак, аналогів яких нема ні в Росії, ні в Китаю на сьогодні. Ну, це так. Винищувач 5-го класу, наскільки я знаю. Так, 5+. 5+. F-16 для нас, так, це чудовий був би літак, але на сьогодні ми не маємо бази обслуговування, не маємо аеродромів, не маємо персоналу, не маємо навчених пілотів. Так, треба про це говорити на перспективу. Ми маємо, ну, за рік би ми вже вивчили і пілотів, і, можливо, би базу підготували, якщо не в Україні, то в Польщі, обслуговування цих літаків. Ви просто зараз сказали дуже таку цікаву річ. Ви кажете, ну, вони теж мають свій інтерес, вони віддають нам старі радянські літаки, розраховуючи, звісно, потім оновити свій авіапарк. А вони не розхочуть, це вже є домовленість про це. Це домовленість, це зрозуміло. Так. Вони мають мати. Але і Угорщина може так робити. Угорщина такого не робить. Попри те, що Угорщина має, скажімо так, свою історію стосунків із Росією, із радянським Союзом, давайте згадаємо 56-й рік, тим не менш, Угорщина цього не робить, а от Чехія, Словаччина робить. Так, вони мають свої інтереси, вони оновлюють завдяки тому, що віддають старе радянське, ну, окей, не можна назвати старе радянське мотлох, тому що це мотлох вміє літати, вміє вбивати. Там, ну, модернізовані, це модернізовані так. літаки. Так. Але тим не менш, вони віддають, вони таким чином показують, допомагають Україні, допомагають собі і показують, що вони не залишають Україну сам на сам з ворогом. І зараз, до речі, приїхали в Україну два лідера двох країн, а Угорщина цього не робить.
Тому що угорці, точніше не угорці, сам народ Угорщини. Уряд. Да, уряд Орбана, який так. вже при владі більше 10 років, це союзник Путіна. Він цього не приховував до війни, широкомасштабної війни. У них були свої інтереси, вони розігрували карту угорців Закарпаття, вони розхитували Закарпаття, вони ставили постійно палки в колеса навіть самітам Україна-НАТО і так далі. Коли почалась повномасштабна війна, так, дійсно, вони зайняли позицію таку більш нейтральну, ніби ми Україну підтримуємо, територіальну цілісність і так далі, але в той же час заборонили проходження військової техніки і допомоги військової через територію Угорщини. Ну так, союзники такі в лапках, тобто не займають відверто пропутінську політику. І ви знаєте, навіть союзниками їх називати якось воно для них дуже завелика честь, ну, тому що це не союзники, скоріш за все, і уряд Орбана, це такі собі васали Путіна. Васали Путіна, так, але не потрібно, знаєте, порівнювати якби утотожнювати Орбана і весь угорський народ. Тому що, наприклад, Будапешт, він є опозиційним до Орбана. Так. Населення столиці, є опозиційний мер міста Будапешт. І, на жаль, на останніх виборах все-таки Орбан переміг, але вже не з таким великим відривом. Я думаю, що рано чи пізно Орбан зазнає поразки на наступних виборах, тому що економічна ситуація в Угорщині, а Угорщина дуже залежить від дотації з Європейського Союзу, а вони через політику Орбана їх не отримують, приведе до того, що цей уряд буде змінений. Пане Лев, дивіться, от ми кажемо про те, що Угорщина, точніше уряд Угорщини, це може бути васалами Путіна, а тим часом Путін сам потроху перетворюється на васала Китаю. От далі, до речі, поговоримо про роль Китаю. Отже, телефонна розмова президента Володимира Зеленського із китайським лідером Сі Цзіньпіном, яка відбулася 26 квітня, відкриває новий етап двосторонньої співпраці країн. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Надзвичайно продуктивна, дуже хороша розмова між президентом України Володимиром Зеленським, а також президентом Китаю. Ця розмова, я переконаний, відкриває новий етап нашої співпраці і відносин з Китайською Республікою. І переконаний, що це надзвичайно хороший початок для розвитку наших майбутніх відносин. Привітав переговори президента України Володимира Зеленського та голови Китаю Сі Цзіньпіна і генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Він зазначив, Китаю слід краще зрозуміти перспективи України і нагадав, що Пекін досі не засудив агресію Росії. Сталася ця розмова, врешті-решт, яку ми чекали, до речі, ще одразу після того, як Сі Цзіньпін відвідав Москву, поговорив там з Путіним, після цього він мав би поговорити з Зеленським, але минув місяць. Місяць, і за цей час багато що змінилося. Є така собі навіть думка, що розмови тоді одразу після того, як Сі Цзіньпін повернувся з Москви, не сталося тому, що на той момент була така ситуація, і Україна така тоді була в одному становищі, зараз через місяць в зовсім іншому. І у нас більше додається і козирів у тому числі. Тобто наші позиції за цей місяць дуже сильно зміцнилися. І тому і сталася та розмова. По-перше, Китай дійсно на сьогодні має дуже великий вплив на політику Путіна. І Путін залежить від Китаю, тому що сьогодні Росія втратила всі ринки збуту енергоносіїв в Європі, ну, практично всі. Що там не брати Угорщину, що вони там газ туди постачають і так далі. Плюс розрахунки, заморожені активи банківські там і так далі, розрахунки через Європу і Америку неможливі. Ці розрахунки відбуваються через Китай. От, таким же, в принципі, ситуативним союзником є Індія. На сьогодні, тому що дуже багато купує енергосіїв російських, там, дизель і так далі. До речі, купують і арабські країни, які випускають нафту, тому що їм вигідно купувати за безцінь. Продавати, ну, чиста економіка. Те ж саме і турки роблять. Тому на сьогодні Китай для нас дуже важливий. Єдина, от, але що Китай не підтримав Україну. Засудив агресію Росії. Не засудив агресію, але Китай виконав дуже важливу роль
В минулому році, ви пам'ятаєте, коли була оця ядерна риторика постійна з російських телеканалів? Ми зараз її немає? Ну, вже не така вона, вже не така. Коли зараз ми вдаримо, зараз використаємо, і кнопку натиснемо, і так далі. І дуже чітка позиція Китаю, що застосування ядерної зброї є неприйнятною. Вона якось зовсім поміняла риторику в Кремлі. І всі ці російські ЗМІ пропагандистські, вони також змінили цю риторику. Ну, раніше, розумієте, раніше ведучі собі дозволяли це, а зараз там, якщо в студії хтось і скаже... Медведєв зараз дозволяє собі казати. Ні, ну Медведєв то взагалі клінічний, я не знаю, який діагноз йому поставити. Ну він хтось клінічний, чи алкоголік, чи ідіот, нехай там визначають. Просто людина, напевно, зловживає алкоголем, і коли він зловживає алкоголем, він починає користуватися Твіттером і писати там... Китай взагалі був відсталою країною. Так. Зараз Китай технологічно це, ну... За рахунок західних технологій. Так, західних технологій. І тому Америка, ну, ринок збуту номер один Китаю – це Сполучені Штати, ринок збуту номер два – це Європейський Союз. Вони не хочуть втратити таких союзників, такий ринку збуту, тому що це буде обвал економіки Китаю. Росія – це карлик, економічний карлик, який Китаю цікавий лише як територія, сировинна база на сьогодні. Тому Китай займає таку політику такого собі нейтралітету. Зброю не даємо, Путіна в чомусь під делегацію від міста Києва ми відвідували Китай. В Пекін. До речі, тоді керівником делегації мав бути заступник київського міського голови Олексій Резніков, який зараз міністр оборони, але він не зміг полетіти, і ми прилетіли з нижчим рівнем керівника делегації. А Китай дуже чутливо до цього відноситься. У них зразу на ходу вони почали міняти візит, змінювати. Які зустрічі, з ким і так далі. Тому що, якщо прилітає, наприклад, заступник міського голови, це один рівень візиту. Ви зустрічаєтесь з заступником міського голови Пекіна. А якщо прилітає начальник департаменту, там, ну і ми там депутати, там, голови комісії, наприклад, і так далі, то з таким же рівнем ви зустрінетесь. Те ж саме з послом. Для Китаю було взагалі незрозуміло, як країна не призначає посла. Чому це відбувається? І з тодішнім послом ми проводили зустрічі, нам були організовані зустрічі там. Ми зустрічалися з бізнесом, якому було цікаво інвестувати в Україну. Вони розказували, що вони хочуть добудувати і оцей довгостраждальний міст на Троєщину, і метро ми побудуємо, і так далі. Ну, це зовсім інша історія. Але я про те, що те, що ми почули тодішнього посла України в Китаї, що Китай дуже чутливий до дипломатичного протоколу. І якщо країна не представлена на... не представляє посла, значить є якісь проблеми між цією країною. І це ми багато в цьому втратили. Росія, маючи можливість, щоб посол Росії впливав на прийняття рішень, щоб спілкувався постійно з керівництвом Китаю, а ми зовсім такого не мали. Зараз призначили посла. Як ви оцінюєте цю кандидатуру? Ну, офіційно ще ні, але вже є погоджена кандидатура. Ну, так, так, так. Це ж має ще пройти процедура агреман, погодження, і посол має вручити вірчі грамоти. Дивіться, хто б там не був, ну... Добре, що є. Да, добре, що є. Ну, людина досвідчена, Павел Рябікін. Я, якщо не помиляюсь, він навіть свій час був послом України в Данії. Так. Можна сказати, навіть професійний дипломат. Ну, і окрім цього, він ще й міністром у нас був, давайте згадаємо, стратегічних галузей. Ну, тобто... ну не, дивіться, не кар'єрний дипломат, тому що є, наприклад, люди, які працюють в структурі але МЗС. Але ви що сказали, наскільки нам важливі стосунки з Китаєм. Так, і, дуже важливі. І якщо нам вони важливі, то ми будемо шукати шляхи будь-які для того, щоб досягати певних успіхів. Звичайно. Але головне тут питання, чого ми, власне, і починали, яким чином Китай може впливати на Москву. Тому що від цього впливу теж буде багато чого залежить. І що, і знову ж таки, ви кажете, якщо стратегія Китаю просто чекати, поки подохне, вибачте за таке слово, Путін. Да. Ну, добра стратегія. У Китаю дуже багато часу. У них не відбувається виборів. Вони можуть планувати собі на 10, на десятки років наперед. Я впевнений, що так і планують. Да. Ну, так і тому, в принципі, вони можуть чекати, як будуть розвиватися події в Україні. Вони можуть чекати, чим закінчиться наша війна. Вони можуть навіть не підтримувати офіційно Росію, чи навіть там підтримувати Україну. Вони можуть просто всім все обіцяти.
і залишатися на своїх позиціях. Так і буде, на вашу думку, чи все ж таки будуть якісь зрушення і тут? Все залежить від того, що Китаю зможуть запропонувати західний світ. Тому що продовження співпраці, поглиблення економічної співпраці. Макрон приїхав не сам. Згадаємо, 50 бізнесменів привіз з собою. 50 бізнесменів привіз, голова Єврокомісії. Важлива також позиція американців. Американці, тому що, от давай згадаємо, коли був Трамп президентом, він дуже жорстку позицію зайняв по відношенню Китаю. Ну, догрався до чергового такої хвилі торгівельної війни. Так. Тому сьогодні у Китаї також є певне вікно можливостей зі Сполученими Штатами, тому що з демократами буде легше домовитися. Бо якщо прийде до влади в Сполучених Штатах умовний Трамп чи Десантіс, позиція республіканців буде зовсім інша до Китаю. Тому їм також треба розуміти, що вони хочуть в цій ситуації. І якщо вони будуть підтримувати Росію, ну, я думаю, що Америка займе жорстку позицію по відношенню до них. І економічні втрати будуть набагато більшими. Не знаю, що вони там планують на 10-15 років вперед. Може, вони розраховують, що Росія розвалиться. Але ну, це рано чи пізно станеться, тому що Російська Федерація – це ну, таке штучне утворення, імперія з сотнями народів, з різними мовами, з різною релігією, від буддистів, мусульман і закінчуючи християнами. І різними навіть шаманськими релігіями, там десь на далекому півночі, так, язичницькими. Тому ця країна штучно склеєна, і, можливо, Китай розраховує на цій території можливо. І буде грати в довгу гру. Можливо. От тому ми і слідкуємо за позицією Китаю, тому що, ще раз наголошую, це дуже для нас, для всіх важливо. Так само, як і важливо спостерігати за тим, що відбувається на українських кордонах і в наших сусідів. Наприклад, уряд Молдови склав чорний список росіян, яким заборонено в'їзд до країни, включаючи президента РФ Володимира Путіна. Про це повідомив прем'єр-міністр Дорін Речан. Каже, Молдова є вільною та суверенною країною і не допустить втручання РФ. У чорний список також потрапили посадовці та популярні артисти, які підтримують війну Росії проти України. Зокрема, співак Філіп Кіркоров. До слова, Молдова стала 35-ю країною, яка підтримала створення спецтрибуналу проти Росії за злочини в Україні. Що цьому передувало та що означає спецтрибунал для Росії, читайте у ґрунтовній аналітиці на нашому сайті. Посилання зараз бачите на своїх екранах. Ну що ж, до речі, ще раз хочу сказати, долучайтеся до наших платформ в соцмережах. Ми там є скрізь. І, будь ласка, знаходьте, підписуйтеся, ставте лайки, вподобайки. Будемо разом просувати український контент і правдиву інформацію. Отже, пане Олеже, Молдова зробила цей чорний список. Взагалі, ті, хто не знають, маленька країна Молдова, вона фактично знаходиться повністю під інформаційною окупацією Росії. І, на превеликий жаль, Молдова, навіть якщо і схоче розірвати оцю інформаційну окупацію, це дуже важко зробити їй. Але треба щось робити. Будуть якісь рішучі дії? Ну, по-перше, в Молдові президент не має таких повноважень, як президент в Україні, ну і немає більшості в парламенті. Так і в Україні президент не є головою виконавчої влади. Так, дивіться. Але є приклад України. Є приклад введення санкцій проти телеканалів, які порушують законодавство, відключення їх і так далі. Змогли ж ми чуківські телеканали відключити? Змогли. Не тільки, ми все повідключали, там було хоча б слово про російське. Молдова цього не робить. І саме тому Молдова фактично зараз розділена на, має два дуже потужних, я зараз навіть не про Придністров'я кажу, має у середині країни два дуже потужних проросійських анклави. І зараз там можуть вибухнути будь-що. Маєте на увазі Гагаузію? Гагаузія, де зараз відбуваються вибори Башкана. І будь-хто там знову буде проросійський. Там немає впливу інших країн. Просто знову можна таки нагадувати, от ми говоримо про партнерів, про союзників України. Наприклад, Туреччина, які в свій час зробила дуже великий внесок в розвиток Гагаузії. Але потім ця Гагаузія знов лягла під Росію. Перш за все, Молдова – це країна дійсно важлива для України на сьогодні, тому що якщо там буде проросійський уряд, то ми розуміємо, що ризики будуть набагато більші.
бо оцей анклав, терористичний анклав Придністров'я, він є обмежений. Там ні авіаційне сполучення не відбувається, ні з Росією, ні так далі, ні сухопутне. Ні для кого не секрет, що вони ж хотіли такий створити коридор від Придністров'я через Одесу і так далі. Стоїть там залишки цієї російської армії на сьогодні, але вони не представляють там якусь серйозну військову загрозу. Навіть були, пам'ятаєте, десь там пару місяців там, чи два тому там чутки, що Україна на запрошення Молдови може прийняти участь в роззброєнні, скажімо так, цього незаконного угруповання. Але Молдові треба зробити висновки ситуації в Україні і треба діяти рішуче, тому що якщо дійсно там переберуть владу проросійські сили, то це може закінчитися переворотом державним, захопленням влади і встановлення якогось маріонеткового режиму і запрошення туди, можливого запрошення туди російських військ, скажімо так. А вони там є, вон в Придністров'ї стоять. От те, що зараз Молдова зробила такий собі чорний список, зрозуміло, що це не є якісь там такі серйозні, потужні санкції проти самої Росії, це є санкції проти певних осіб російських, громадян Росії, зокрема Філіп Кіркоров, до речі, за національністю він болгар, наскільки я знаю. І тут важливий момент, що це теж може бути початок. Це може бути початок того, що Молдова буде запроваджувати більш серйозні санкції, і це може змусити Росію піти на різні провокації, в тому числі і на силове змінення уряду. Ну, єдиний порятунок Молдови, дійсно, що Молдова оточена Україною і країнами НАТО. З одного боку там знаходиться Румунія, яка, по суті, ну, молдовська і румунська мова – це одна і та сама мова, країна НАТО. З усіх інших боків знаходиться Україна. І, наприклад, можливість висадки там російської якоїсь армії неможливі ні сухопутним шляхом, ні авіаційним шляхом, ні морським шляхом на сьогодні. Тому Молдова має розраховувати на свої правоохоронні органи, можливо, провести якусь там часткову мобілізацію резервів своїх збройних сил. Вони, звичайно, невеликі, але треба розуміти, що є такі загрози. Просто... Або попросити допомоги союзників України чи Румунії. В Україні. Чи Румунії. Просто дивіться, тут який дуже такий момент є пікантний. Ви кажете, що не зможе Росія висадити десант на території Молдови. Їй насправді він і не потрібен. Чому ми згадали про Гагаузію? Тому що певні гагаузькі, скажімо так, радикали проросійські налаштовані, вони можуть піти і щось там захопити і тому подібне. Потім є Придністров'я, яке теж може вислати певні загони. Та, це не буде велика кількість, але тим не менш цього буде достатньо для того, щоб захопити урядові будівлі в Кишиневі. І отут Росія, і якщо станеться таке захоплення і там буде проголошено якийсь там новий уряд, з цим новим урядом і буде Путін про щось там домовлятися. І якщо раптом... Дивіться, цьому, по-перше, якщо таке відбудеться, і придністровські війська незаконної цієї Придністровської республіки Молдовської перейдуть Дністер і підуть на Кишинів, ну це буде оголошення війни і будуть, я впевнений, що тоді буде звернення до України або Румунії щодо військової допомоги. Ну що ж, будемо теж стежити там за ситуацією, бо насправді така політика України, активна політика України, вона передбачає втручання, ну або і не втручання, а стеження за всім, що відбувається навколо наших кордонів. Далі Валерій Коломієць вже може розказати добірку інформації, яка важлива, яка відбувається події прямо зараз в Україні та світі. Валерій, тобі слово. Ранкова ракетна атака росіян не зашкодила енергетичній інфраструктурі, тож необхідності обмежувати споживання немає. Про таке повідомили в «Укренерго». Складною ситуація лишається на сході країни, там через обстріли зазнав пошкоджений енергетичний об'єкт. При цьому оператор зазначив, що на тепер електроенергії в системі достатньо. Зокрема, завдяки тому, що гідроелектростанції продовжують працювати не тільки на покриття пікового споживання зранку та ввечері, а й упродовж усієї доби. Підготовка до контрнаступу завершується. Про це заявив міністр оборони Олексій Резніков. З його слів, партнери передали, передають Україні велику кількість танків та іншої броні. Але треба враховувати час на її опанування ЗСУ. Інших деталей, як зауважив міністр, він розголошувати не може. Підготовка завершується, тому що окрім зброї військової техніки, ще має бути опанування її нашими військовослужбовцями.
А ми дуже сучасні системи отримали, особливо в частині броньованого кулака. Але, скажімо так, якщо там в глобальному сенсі, то в високому відсотковому режимі ми готові. Далі питання за генеральним штабом, за командуваннями. Як тільки буде Божа воля, погода і рішення командирів, ми це зробимо. Додам, що вчора в НАТО повідомили, що Україна вже отримала 98% обіцяної техніки. Йдеться про 1550 броньованих машин, 230 танків і велику кількість боєприпасів. Росія має сплатити майже 130 мільйонів євро Грузії. Європейський суд з прав людини зобов'язав Москву компенсувати Тбілісі порушення і збитки, завдані внаслідок російського вторгнення 2008 року. Суд встановив, що має право розглядати запит Грузії про компенсації, попри те, що торік Росію вигнали з Ради Європи, а отже під час розгляду питання РФ не співпрацювала з судом. У справі, зокрема, йдеться про вбивства грузинського цивільного населення, катування цивільних і військовополонених та свавільне позбавлення волі в підвалах так званої МВС Південної Осетії. Пане Олег, на вашу думку, чи дотримується Росія ось цих от зобов'язань, чи виплатять вони ці кошти, які повинні виплатити? І взагалі, чи є в них на це кошти, бо вони винні і нам, і Грузії, і ще багато-багато кому? Росія не буде виконувати жодних зобов'язань своїх, але є процедура стягнення, є російські активи, в тому числі за кордоном є рахунки. Тому Як це працюватиме? Дуже просто. Ну, є заморожені активи Росії на рахунках в Сполучених Штатах, в Європі і так далі. Ну, є рішення суду, яке обов'язкове до виконання. Відбувається процедура стягнення і все. Просто на сьогодні в Росія вже нанесла стільки шкоди в Україні, що це вже вимірюється сотнями мільярдів доларів. В Грузії це скільки там, 150 мільйонів? 130. 130 мільйонів присудили, а в нас мільярдів. Нас вже кажуть, що півтрильйона, що там 500 мільярдів. Що в принципі вже це треба арештувати всі рахунки Російської Федерації, всі активи, потім активи олігархів і може ще й не вистачити. Ну так, просто тут ще один такий важливий, але й пікантний момент, що на сьогоднішній день уряд Грузії, він якби проросійський вважається. Ну, і тому можна від них очікувати, що вони, скажімо, відмовиться від цих грошей, від цього позову. Скажуть, ну, ми якось з Росією розберемося. І врешті Росія і хоча б тут не понесе відповідальність за ті злочини, які вона робила в Грузії в 2008 році, тому ми сподіваємося... Це буде вже відверто проросійський крок. Ви думаєте, такого не станеться? Ну, вже скільки проросійських кроків в них було? Ну, якщо так станеться, чи є гарантія того, що вони не повторять сценарій 2008 року? Спустивши це зараз з рук. Саме так. А уряд Грузії не повторить сценарій цієї революції, як вам називалося? Троянд. Троянд. Так. Революція Троянд. Тому бувають такі аналогії в історії, вони можуть повторюватися. Ну, на все воля Грузії. Точно. Президент Сполучених Штатів Джо Байден заявив, що ядерна атака Північної Кореї на США чи їхніх союзників стане кінцем режиму Кім Чен Іна. У середу Америка оголосила про нові зусилля для захисту Південної Кореї від ядерної загрози. Планують розмістити в країні ядерні підводні човни. Зроблять це вперше за останні десятиліття. А ще домовилися створити ядерну консультативну групу та проводити більшу кількість військових навчань. Своєю чергою Сеул зобов'язався не створювати власний атомний арсенал. BBC тим часом пише, що Вашингтон періодично направлятиме свої атомні підводні човни до Південної Кореї і залучатиме Сеул до операцій з ядерного планування. Таким чином, дві країни уклали історичну угоду щодо протидії північно-корейської ядерній загрозі. Пане Олеже, зрозуміло, що не одна Росія на планеті є в нас скаженою країною, є ще й до неї була, скажімо так, Північна Корея, і зараз знову піднімається питання ядерної зброї, тобто загроза може бути не тільки з боку Росії. Наскільки, на вашу думку, ситуація саме в Южно-Китайському морі, вона зараз загрозлива? Ну, по-перше, дивіться, це все наслідки того, що Росія грубо порушила всі міжнародні договори. Договори з ядерного роззброєння, з нерозповсюдження там і так далі. А Україна, по суті, унікальна країна. Тому що ми відмовилися від третього арсеналу ядерної зброї в світі.
У нас був арсенал ядерної зброї більше, ніж у Франції, Китаю і Британії разом взятих. В тому числі стратегічні ядерні ракети. Хтось там раз... слухати, уявляєте, давайте згадаємо, 91-й рік, ви ж жили в Україні. Так. Ви ж пам'ятаєте, в якому економічному стані була Україна? Ви ж пам'ятаєте, як ми жили без нормальних грошей? Це зрозуміло, це як зрозуміло. Як у 96-му році тільки з'явилися конституція. А давайте оцінимо, скільки це коштувало. Так я ж про це і кажу, скільки коштувало. Давайте оцінимо, і ми це віддали за просто за... За безплатно ми це віддали. Ну, не зовсім за безплатно ми це віддали. Ну, за безцінь. Під певні гарантії ми віддали. Ну, ми віддали під гарантії, які називаються Будапештський меморандум. Ми віддали під певню, під економічні якісь там, економічну допомогу. Не було ніякої економічної допомоги. Ми могли просто банально це все продати, розумієте? Так. Це мільярди, мільярди, сотні мільярдів. А що зробило б з Україною, якщо Україна вийшла б на ринок це озброєння? Ні, я маю на увазі не продати це. Ми могли, мали продати це як зобов'язання інвестувати, побудувати, надати там нам і так далі. Розумієте? Ми нічого не отримали за це. Тобто ми, по суті, віддали третій в світі арсенал, який коштує, напевно, там трильйон доларів чи скільки. Ну от побудуйте зараз тільки ядерних ракет. Сказали, що Росія, фактично порушивши всі ядерні угоди, вона розв'язала руки іншим диктаторам. Вона розв'язала гонку ядерних озброєнь. Дивіться, наприклад. Це ж небезпечно. Так, небезпечно. Тепер кожна країна розуміє, ми не зможемо протистояти, якщо у нас не буде ядерної зброї. КНДР, ви пам'ятаєте перемовини? Кожна країна захоче мати ядерну зброю, на вашу думку? Так. Так, тому що ви можете забезпечити. Іншої гарантії нема? Ні, немає. Тому що всі оці зобов'язання, є гарантія НАТО, нас туди не беруть. Давайте візьмемо от два таких приклади. КНДР, Ізраїль, наприклад. Після закінчення світової війни, коли був створений оцей ядерний клуб п'ятьох держав, всім іншим нібито не дозволялось мати ядерну зброю. Індія створила ядерну зброю. Пакистан має ядерну зброю. Ізраїль має ядерну зброю. КНДР має ядерну зброю. Це типу ті країни, які не мають мати ядерну зброю. Питання. І що їм хто може зробити? Вводити санкції. Проти Індії санкцій немає, Пакистан немає, проти Ізраїлю немає. Є проти КНДР. Дональд Трамп, будучи президентом, він поставив собі таку геополітичну задачу, щоб КНДР відмовилися від ядерної зброї. Пам'ятаєте ці переговори, поліпшення стосунків і так далі. От дивіться, зараз навіть якщо лідеру, диктатору Північної Кореї скажуть, віддай ядерну зброю, він скаже, так от з прикладу України, Україна вже віддала ядерну зброю. Я ніколи не віддам ядерну зброю. І це насправді дуже погано, тому що коли під сумнів ставиться міжнародні домовленості, це виникає питання, а про які взагалі тоді у світі можна говорити перемовини, якщо не працює ніщо. Тобто потрібні нові якісь структури, або принаймні світові. Нова структура безпеки. Безпеки. І нова структура глобальної організації. Пане Олеже, я насправді дуже дякую. Олег Бондарчук, експерт з міжнародних питань, був в нашій студії.